Мамо, я сьогодні в школу не піду. В мене горло болить. Ану, покажи. Ого, яке червоне. Болить? Болить. І ковтати боляче. Нам, напевне, потрібен лізак. Лізак? Так, це таблетки від горла. Не хочу таблетки. Вони гіркі. Лізак має різні смаки. Апельсин, шоколад та м'ята. Крім того, що ліки ще й смачні. Дякую тобі, мамо, за лізак. Біжу на фізкультуру.